Сьогодні у фактах небезпечні, нікому не підконтрольні дитячі батути. Хто дає дозвіл їх встановлювати і на що треба звертати увагу батькам? Антипутінські протести в Росії. Навального відпустили, чи будуть нові акції за день до інавгурації? Українці на городах. Що саджають, скільки коштує розсада та коли чекають рясного врожаю? Спеціальна виставка для нудистів пройшла у Франції. Для чого організували такий захід? До вашої уваги головні факти неділі на цю годину. Добрий день. У Петропавлівській Борщагівці, це передмістя Києва, напередодні близько опівночі прогримів вибух. Постраждав чоловік, він госпіталізований. За попередньою інформацією правоохоронців, ймовірно, на причалі біля озера вибухнула граната. Слідчо-оперативна група одразу обстежила місце події. Висновків від правоохоронців поки немає. На Донбасі у районі проведення операції об'єднаних сил за добу поранено двох українських захисників. Найбільш інтенсивні бойові дії тривали у районі Кримського, Новотошківського, Луганського, Авдіївки, Водяного та Широкиного. Було 9 ворожих атак. Тим часом наші військові провели успішні рейдові дії. Одного бойовика взяли в полон. За даними української розвідки, 6 окупантів загинуло та 4 поранено. Також військові повідомляють, що відновилася робота на КПВВ Гнутове, який напередодні потрапив під обстріл російських найманців. Військовослужбовці об'єднаних сил з метою збереження життя та здоров'я особового складу близько 30 разів відкривали вогонь у відповідь, застосовуючи штатне піхотне озброєння, калібр якого дозволений Мінськими домовленостями. У військовій частині у Балаклії тліє трава, надзвичайники заливають її водою, вибухів не чути. Нагадаю, 3 травня після опівдня там сталося загорання сухої трави, почали вибухати неприбрані боєприпаси на території майже 35 гектарів. За дивним збігом обставин це сталося невдовзі після заяв Міноборони про посилення охорони військових арсеналів. Але, як виявилося, у Балаклії навіть після вибухів 2017-го залишилися розкидані по території боєприпаси. Відовували надзвичайну ситуацію 82 людей та 15 одиниць техніки. Деякі жителі Балаклії, пам'ятаючи торішні події, виїхали із містечка. Понад 1500 затриманих – такі наслідки вчорашніх виступів опозиції в Росії. Лідера демонстрації Олексія Навального скрутила поліція, відвезла у відділок, там склали адмінпротокол і відпустили вночі. Суд 11 травня, каже опозиційний політик, щоб не затьмарити завтрашньої інавгурації Путіна. Минулі мітинги дозволили в багатьох містах, але заборонили в Москві та Петербурзі. Однак це не зупинило людей. Акції пройшли під гаслом «Він нам не цар», адже Володимир Путін на різних посадах керує Росією вже майже 2 десятиріччя. Поліція грубо затримувала демонстрантів, часто під гарячу руку потрапляли підлітки і випадкові перехожі. Франції теж пройшли масові протести. Майже 40 тисяч людей вийшли на вулиці Парижа проти радикальних реформ президента Макрона. Мітингарі вважають, за його часів при владі збільшилася нерівність між багатими та бідними. Ще Макрон планує неефективно оптимізувати держвитрати та керує країною досить авторитарно. Акцію приурочили до річниці його інавгурації, назвали свято для Макрона. Захід почався із масового пікніка, потім маршем парижани пройшли від площі Опера до площі Бастилії. Мітинги пройшли також у Тулузі та Бордо, охороняли акції понад 2000 поліцейських. Це непорозуміння влади та народу. Я не голосувала за Макрона та його ідеї, які підтримують багатіїв. Ми говоримо, що ми тут, ми маси, а не просто ніхто. І ми будемо боротися за свої права.
Небезпека дитячих батутів потепліло, і вони на кожному кроці, особливо у великих містах. Їх ставлять на майданах, у парках, у дворах. От тільки хто і чи відповідає цей хтось за безпеку вашої дитини, ви навряд чи дізнаєтеся. Бо в більшості випадків ані дозвільних документів, ані перевірок, ані контролю якості цей так званий бізнес немає. Що мають знати батьки, перш ніж відпустити свою дитину пострибати далі у нашому сюжеті. Опіки, травми, вибиті зуби. У дитячого атракціону чимало небезпек. Надія не відмовляє дочці в атракціонах, але пильно стежить за безпекою. Якщо батут наче пательна, стрибкам зась. Наблюдаємо за дитином, звісно, тому що їх толкаються діти, от, можуть друг друга толкнути і упасть. Більшість батьків навіть не замислюються про ймовірну небезпеку стрибків на батуті. Ми розраховуємо на те, що перевіряють, що хазяїва несуть відповідальність за нас. Андрій другий рік працює оператором атракціонів на набережні Миколаєва. Нарікань на батут не було, стверджує хлопець. Щоранку він його накачує, витирає, підклеює, якщо розірвався. У мене дитина приходить 5 років вже. Не знаю, скільки вона тут часу провела, ні разу нічого не случилось. Максимум, що у нас відбувалося, це по шву може розклеїтися, все заклеїли. Ніхто не падав, ніхто руки не ламав. Однак паспорт на атракціон Андрій показувати відмовився. Мовляв, усі документи у власника. Батьки дарма сподіваються на сумлінність операторів і власників батутів. Державні установи їх також не перевіряють. Хіба що в складі інших механічних і небезпечних атракціонів і тільки за планом, і не частіше одного разу на 2 роки. Тож головний державний інспектор управління Держпраці Віктор Григорович радить батькам звернути увагу на таке. Вот скоба, она тоже должна быть растяжкой закреплена. Электрокабель лежит по полу, а должен быть в защитном кожухе для того, чтобы вдруг дождь. Доступ к розетке. Если оператор находится там, то неизвестно, какой ребенок может сюда подойти. У Миколаєві на тротуарах, у парках, скверах і на дитячих майданчиках вже встановлені кілька десятків надувних батутів. У більшості немає навіть свідоцтва про підприємництво. Фактично, анонімні бізнесмени не відповідають за безпеку дітей. Як поступають підприємці? Увіділи там свободний газончик, швидко приїхали, батут надули, поставили, і потім виникають жалоби. Буде утверджений перечень зон, де такі речі будуть розміщатися, і тоді городський совет на ці місця буде видавати сервітути. Конкретні місця для розміщення дитячих атракціонів посилять відповідальність їх власників, сподіваються чиновники. Однак правила розробляють уже другий рік і навряд чи протягом літа їх ухвалять. У Дніпрі такі правила міськрада ухвалила ще кілька років тому. Через погану якість та нещасні випадки, коли діти випадали з них, батути почали прибирати. Тепер на все місто мільйонник перевірених надувних батутів не більше 20. Нині вони лише в парках та великих житлових масивах. В кінці дня він заворачується з двох сторон. А утром, виходить, у нас храняться мотори, його їх охраняють. Ми беремо мотори, тягнемо їх сюди, підключаємо. У нас проводка, все воно зафіксовано. Батьків, які відпускають дітей гратися на цьому батуті, також усе влаштовує. Христина Венгеліускай та Олена Горячева, Денис Сінегін, Даніїл Сліж, Факти, ICTV. 6 людей постраждали внаслідок масштабних повеней у столиці Туреччини Анкарі. Особливо не пощастило району Мамак. Вода з брудом змивала котів, намети та навіть машини. Десятки авто пошкоджені, кількість підтоплених будівель поки не можуть порахувати. На місці працюють рятувальники та комунальні служби. Причина великої води – рясні дощі, які пройшли напередодні. Через виверження вулкана на Гаваях евакуювали жителів цілого селища. Це майже 2000 людей з Лейлані Естейтс та прилеглих районів. Наразі тут найнебезпечніша ситуація. На дорогах тріщини у кілька сотень метрів, лава пошкодила водопровідні труби і знищила щонайменше 5 будинків. На острові закриті навчальні заклади. Місцевих жителів попередили про підвищення рівня діоксиду сірки в повітрі. Вулкан вкотре активізувався 4 травня через землетрус. Кілауе – найактивніший вулкан на Гаваях і один із найактивніших у світі. Останнє його виверження почалося 1983-го і триває вже 35 років. Ми чекаємо на нові землетруси, навіть сильніші та більш руйнівні. І зараз ми хочемо застерегти всіх жителів. Удома чи на роботі ви маєте бути готовими до нового землетрусу. Українці вийшли на городи, готують землю, саджають, сапають. На базарах ажіотаж на розсаду і вже можна купити городину, вирощену в Україні. Про те, що саджають, які сорти обирають і коли чекають рясного врожаю, Олеся Комарницька все дізналась.
Київ, центр, ринок. Початок травня, а тут уже повноцінний врожай. Причому вирощений в Україні. Ви сумніваєтесь? У всіх одне питання – як? Виявляється, тепличні. Продавці секретів не видають, конкуренція. Лише розповідають, не лінувалися, працювали всю зиму. Огірки в ґрунт висадили ще в лютому. Люди вже давно все висадили, вже зібрали урожай. Ви що, не бачите? А це вже ринок на околиці столиці. Щодо врожаю, тут думка своя. Куплене – це не те, ні смаку, ні запаху. Треба садити самому, дивитися, як він росте, щоб не оприскувати, знаєте, різними хімікатами. Тому сьогодні городина тут розсада. Лише помідорів 70 сортів. Низькі, високі. На одних обіцяють 5 кілограмів дрібних помідорів, на інших по одному 5-кілограмовому. 10 кущиків – 25 гривень. Більшість гібриди виведені для нашого клімату. Точно приймуться. Тож ціна, вважають продавці, символічна. Бо хоч стеблини на вигляд і хволі, але коли виростуть, здивують. Помідор буде жовтий, такий крупний-крупний, на закривання дуже хороший. Це перші ранні сорти. Досвідчені господині згадують, десяток років тому садили не раніше Миколи, 22 травня. Потім на 2 тижні раніше, на Юрія. А цього року спека вдарила так рано, то ще й місячний календар натікнув. Перші числа для висадки оптимальні. Головне, щоб заморозки не було. По календарю, да, лунному, сьогодні треба садити. Скоро будемо банани вирощувати. У сусідньому селі кипить робота. Бананів ніхто не садить, але кинза, рукула на кожній грядці. Добавляємо шашлики. І сапу з роботою тут не пов'язують, скоріше з терапією. Допомагає від усіх хвороб, а відпочинок – приємний бонус. Відпочиваємо, все встигаємо. Люди, які працюють на городі, навіть на спеку не нарікають, лише на засуху. Та Зоя Йосипівна знайшла свій спосіб, аби все зійшло і прийнялося. Чужу землю, суху посіяти, воно ж не зійде. Зробила рядочки, тоді поливаю, тоді сію і загрібаю. І лише місцевий тракторист Сергій незадоволений. Лише 2 городи за день – не діло. Народ не хоче садити картошку. Не люди, а молодіж. Перший врожай тут чекають за місяць-півтора. На свіжоскопаних городах зазеленіють огірки, червонітимуть помідори. Розмови про майбутній врожай залишаться в минулому. Настане час дегустації. Олеся Комарницька та Євген Задоя. Факти ICTV. Тим, хто ще не дійшов, варто навідатися вже сьогодні до столичного ботанічного саду імені Гришка. Там зараз буяє бузок, розквітають півонії, та ще є багато на що подивитися. Бузкова пора – це щорічний хіт, бо сад у численні фотосесії на фоні яскравого цвітіння та насолода ароматами весняних квітів. Але не лише бузком цікавий сад. Тут є виставка бонсай, китайська стіна, різні виставки та експозиції, зокрема з тропічних дерев. А ще можна звернутися до співробітників, і вони розкажуть, як у власному саду або на присадибній ділянці виростити цікаве за формою дерево, чи ж купити саджанці рослини, які ми раніше бачили тільки у південних регіонах. Приїжджаємо сюди подивитися, як цвітуть дерев'я, як все пахне. Весна, наконец-то, закінчила сніг. Сирень дуже красива в цьому році, особливо в ботсаду, вона дійсно шикарна. В ботанічному саду якраз зібрані, малопоширені і такі рідкісні, будемо казати, плодові рослини. Це актинідія, лімонник, айва, кизил і багато інших. Королівська родина показала перші офіційні фотографії принца Луї, третьої дитини Кейт Міддлтон і принца Вільяма. 2 травня, свій 3-й день народження, відзначала їхня донька, принцеса Шарлотта. Британці очікували побачити новий портрет дівчинки, але цього не сталося. Як виявилося, батьки готували сюрприз і тепер поділилися одразу 2 фотографіями. На одній – новонароджений принц Луї, на іншій – його цілує старша сестра Шарлотта. Цей кадр зробили в день народження принцеси, фотографувала сама Кейт Міддлтон. Нагадаю, молодший син королівського подружжя Луї Артур Чарльз народився 23 квітня. НАСА успішно запустило місію «Інсайт», аби вперше в історії дослідити внутрішню будову Марса. Старт відбувся з авіабази в Каліфорнії. За допомогою ракети «Атлас» вартість місії майже $500 мільйона. На Марсі висадиться зонд-геолог із сейсмографом та іншим обладнанням. Вивчатимуть, зокрема, поштовхи і температуру червоної планети. Для цього пробурять 6-метровий отвір. Результати місії допоможуть зрозуміти, як еволюціонували планети земної групи, включно із самою Землею. Місія працюватиме 1 марсіанський або 2 земні роки.
У Франції пройшла виставка для нудистів. До Токійського палацу музей сучасного мистецтва запросили 200 гостей. Організатори вважають, оголене тіло не має бути ганебним або шокуючим, і ця подія – ще один крок до адекватного сприйняття нудистів. Захід тривав 3 години, був закритим для журналістів, окрім телеканалу, присвяченого нудизму. Паризька асоціація натуристів, людей, що намагаються бути ближчими до природи, налічує понад 80 тисяч. Вони хочуть зламати якомога більше соціальних кордонів. Далі планують провести масштабну вечірку для натуристів. Ну, ми плануємо для вас підсумки дня у 18:45. Не пропустіть. Гарного дня і до зустрічі!